4 червня арбітражники України відзначають 25 років з дня створення господарських арбітражних судів. Півстоліття тому почалась історія сучасного арбітражу і за цей час зазнала чимало змін. Як і зараз, судова система знову у стадії реформування. Тетяна Оленич працює суддею Чернігівського господарського суду майже 18 років. Пережити нововведення щоразу їй допомагала жага до праці. Коли я прийшла до суду, це був арбітражний суд і діяв арбітражний процесуальний кодекс, який був дуже простий, дозволяв розглядати всі спори майже з першого, ну, якщо складні були справи, то 2-3 судові засідання. З прийняттям так званої малої судової реформи в 2001 році все дуже змінилося. Чернігівський господарський суд – один з найкращих в Україні. Вже кілька років входить у трійку лідерів за якістю розгляду справ, а за підсумками цього року – на першому місці. В цьому заслуга всіх працівників суду, впевнений його керівник. Незважаючи на те, що на даний час господарський суд області дещо помолодшав завдяки приходу молодої генерації суддів, він демонструє високу компетентність, зрілість та стабільність. Привітати арбітражників напередодні професійного свята прийшли керівники області, міста, національної поліції, прокуратури та колеги. Говорили переважно про наболіле, про реформи. Найважче жити в пору перемін, да? І дуже багато зараз реформувань відбувається. Я вам бажаю, щоб достойно пройшли цей складний шлях, витримали, от, тому що судова справа вона найтяжча, тому що в кожній справі є дві сторони, і одна обов'язково програє. Дивлячись на вас, знаючи вашого керманича, що ми впевнені в тому, що ваш професіоналізм поєднаний з досвідом, а досвід, як казав голова суду, поєднаний з молодістю, воно забезпечить всі ці проведення всіх цих реформ з великою ефективністю. Україна може відбутися тільки за умови сильної, прогнозованої і здравомислячої влади. Я наголошував, як міський голова на всіх зібраннях, що, друзі, влада – це порядок. Може він комусь подобається, може не дуже. Частина цієї влади – це є судова гілка влади. Також на урочистостях ветеранів та кращих працівників господарського суду нагородили почесними відзнаками, грамотами та подяками.